Що в усі часи об'єднувало родини? Звісно ж, діти. Вони ж цементують нашу велику родину – Україну. Благодійна організація «Рутенія» проводить уже не перший захід для дітей з українським дитячим фондом «Здорове дитинство без меж». Цього разу івент називався «Від дитини до дитини». Його суть – навести мости між українськими дітками в Україні та у Бельгії. І найкращий спосіб – це листи. Листи, які написали школярі із різних регіонів України, і на них відповідали такі ж українські школярі, що вчаться у Бельгії. Місце для проведення цього галасливого дитячого дійства вже вкотре надав український ком'юніті-центр Ukrainian Voices RC. Ведуча заходу Лада Артинська попросила діток з уважністю поставитися до того, що пишуть діти з України. Бо ж вони реально перебувають у небезпеці, часто вчаться у бомбосховищах і бачать руйнування, які завдає ворог. Організаторка заходу з України Тетяна Репаде звернулася до дітей через телеміст, і це був дуже щемливий момент. Дуже гарно чую і хочу сказати, що дуже сумую, що я не з вами. Привіт, мої любі. Мене звати Тетяна. Я вже чую, що каже пані Ладо, що ті листи, які сьогодні ви підписуєте, писали діточки з України. Ми мали таку можливість завітати в грудні, напередодні Різдва і Нового року, завітати до вашої чудової України. Але ще більше емоцій викликали самі звістки від дітей з України. Листи були дуже проникливі. Любий друже, пише тобі учениця 4-го Б-класу, ліцея номер 157, міста Київ. Мене звати Соломія. Ти зараз далеко від свого дому. Напевно, сумуєш за своїми друзями, за своїм класом, за своїми іграшками. Хоч і вірю, що війна скоро закінчиться нашою перемогою. Ти повернешся до свого дому, до своєї країни. До зустрічі в Україні. А далі, власне, діти і зайнялися тим, заради чого прийшли. Почали писати і розмальовувати листи, які незабаром будуть відправлені до України та передані тим діткам, які писали своїм одноліткам у Бельгію. Писали і малювали всі, від найменших до підлітків, кожен щось своє. Хтось просто котиків, а хтось і бойові літаки, що бережуть небо України. От ти написала листа. Скажи, кому ти писала листа свого? Я писала дівчинці з Києва, Соломії. Угу. А скажи, будь ласка, що ти їй побажала у своєму листі? Бажала, щоб вона була завжди щаслива, щоб була життєрадісною. Розкажи, будь ласка, що ти намалював? Я намалював український флаг та написав «Дім». А чому саме це? Тому що це мій дім і це моя країна. Незважаючи на те, що існують кордони державні між нами, але ми об'єднані українським духом. З перемогою в серці, дуже вас люблю і дуже дякую вам за те, що ви робите. До побачення! Це малюється по маску, добре?